Сьогодні у нас проведемо розіграш, визначимо переможців відразу по двох конкурсах. Отже, хто залишив більше, ніж один коментар, всі лишні коментарі я повидаляв. Так буде по-чесному. Один коментар від одного учасника. Так, давайте цей перший. Отже, переможцем 5 марок Німеччина 1991 рік стає Іван Станкович. Гарно все роз'яснили, дякую за відео. Вітаю переможця. І наступне відео. 7 альбомів, колекція. Я нагадаю, що тут ви маєте до суботи, до початку аукціонів в суботу, написати мені, яку банкноту із цих 7 альбомів ви хочете отримати. Якщо до суботи ви не звернетесь, не напишете, в коментарях напишіть або мені на електронну пошту. Якщо ви цього не зробите, ну тоді будуть всі банкноти на аукціоні. Євгеній Єрмоліцький. Гарний приклад оформлення цікавої колекції. Лаос Токіп, 57 рік. Вітаю переможців. Дякую за увагу. Чекаю всіх на аукціоні.